Представляти Україну на Євробаченні 2018 буде Меловін. Він переміг у фіналі національного відбору, що пройшов напередодні у Києві. Судді оцінили його пісню «Under the Ladder» 5 балами з 6. Однак більшість глядачів проголосували саме за Меловіна. Справжнє ім'я співака – Костянтин Бочаров. Він одесит, йому 20 років. У національному відборі бере участь удруге.